підвищення зарплати пенсії, щоб люди хоча б не були жебраками. Коли сьогодні уряд хвалиться про те, що 9 мільйонів сімей українських отримають субсидії, і прем'єр Гройсман ставить собі це в заслугу, да за це розстрілювати треба. Тому що це виходить, що 2/3 домогосподарств – це жебраки, які не можуть звести кінці з кінцями. Робота яких і зарплата, яку вони отримують за роботу, не дає можливості навіть заплатити за комуналку. Але ж не духом єдиним і не однією комуналкою живе людина. Крім того, вона має природня потреба їсти, дітей в школу збирати, хоча б раз на рік у кіно сходити, якщо у когось є такі можливості, чи в відпустку тощо. А в нас сьогодні уряд перетворив всіх людей на жебраків. Понад 50 мільярдів гривень в бюджеті передбачено на субсидії житлово-комунальні. І вони розказують, що вони герої, ледь їм не пам'ятника при життю поставити. Насправді це чистої води корупція, яка привселюдно відбувається на очах усього суспільства. Тому що коли в уряду є 50 чимось мільярдів гривень, чому ви їх не віддасте на зарплати, на пенсії? Чому зарплата мінімальна наступного року піднімається лише на 160 гривень? А мільярди ви даєте на субсидії. Я знаю відповідь на це питання. Насправді ж ніхто з людей ці субсидії в руках живими грошима не тримає. Ці гроші йдуть прямо в кишені олігархів, які є власниками теплокомуненергопідприємств. Тобто фактично люди сплачують податки до бюджету, потім у них забирають ці гроші і віддають олігархам. Тому ми вважаємо, сама філософія формування бюджету, сама філософія тарифу утворення неправильна, тому що це філософія перетворення українців на жебраків. А має бути навпаки. І бюджет це має бути інструментом економічного розвитку, економічного зростання. Ті показники економічного зростання, які пропонуються, передбачаються, прогнозуються в бюджеті на рівні 3% ВВП, це блеф, цього не буде. Тому що економічне зростання неможливо лише за рахунок інфляційних доходів і за рахунок запозичених кредитних ресурсів. А саме це формує основну базу бюджету. Тому що коли ми подивимося, наприклад, сплату податку на прибуток підприємств, останні 2 роки вона весь час падає. Натомість ростуть видатки державного бюджету на обслуговування державного боргу, на цілий ряд інших контрпродуктивних програм. Тому, якщо говорити загалом про цей бюджет не вирішує жодних економічних проблем країни.